Крайній! Дай зліва! Крайній! Це навчання бійців сил спеціальних операцій під керівництвом інструкторів НАТО. Сьогодні спецпризначенці відпрацьовують зачистку будівлі у місті. Вчимося правильно зачищати будівлі, правильно з них виходити, пошагово зачищати кімнати, що робити з тими людьми, які там можуть бути поранені, можуть бути вбиті, як виходити з цієї загрози, як правильно пересуватися по лісничній клітці. Все, що для нас важливо, все, що важливо для військ без призначення. Військовослужбовці працюють групами. Їх задача – виконати всі дії одночасно. Зачистка і штурм кімнат робиться дуже швидко. Приблизно там 10 секунд, 15 секунд. Там до 10 секунд виходимо наші з кімнати і рухаємося надалі. Зачистка проводиться четверо чоловік. Американські інструктора нам дають і як настанови показуються, вони нас вчать. Вони спочатку нам показують, а потім ми відпрацьовуємо це. У нас йде так, наприклад, якесь відпрацювання 5 днів, і на протязі 5 днів ми це відпрацьовуємо, відточуємо, і в кінці здаємо стрес-тест. За словами інструктора сил спеціальних операцій, курс «Адванс» проводиться разом з американськими і литовськими інструкторами. Бійці удосконалюють свої навики та знання. Він йде поглиблений курс вивчення спеціальних заходів, спеціальних дій, ведення розвідки. В попередньому курсі не було роботи в приміщеннях, роботи в місті. В цьому курсі вже додалося більше роботи в житлових кварталах. Цей курс дає злагодженість групи. Багато таких умов, де в групі потрібно розуміти один одного, навіть не з півслова, з одного погляду. Наступного тижня бійці відпрацюють ще один тактичний курс. Інструктора підготують курс так, щоб було і важко, і цікаво. Ми все об'єднаємо в один тиждень і зробимо такий стрес-тиждень. Найскладніші завдання – це все, що попереду. Найскладніші завдання будуть хлопці виконувати, вже коли поїдуть в зону бойових дій. Навчання військовослужбовців закінчиться наступного тижня. Тетяна Ворожцова, Олександр Горішевський, новини Поділля, Центр.